шлях нелегкий, апрача радості і пригажості, ось так само речі, які часом і докучають, які неприємності, клопоти щоденного життя. Але менавіта, коли ви, Павел і Ольга, будете мати світло Боже в серці своїм, коли будете близько Бога, знаходити час для сумісної молитви. Авторитетом католицького костела я подтверждаю и благословляю во имя Отца и Сына и Духа Святого. Нехай Бог благословит святых перстен, які опадасться один одному, як знак любові і вірності. Прими же ты перстенок, як знак моєї любові як знак моей любові і і вірності. Во ім'я Отця Отца, Сына і и Духа. Духа Святого. Зараз молодые можете подаровать один одному служенский поцелуй. Дозвольте нам, що вас.